Нарвала я в саду красоль, красоль букет яскравий, щоб принести з собою в клас осінні квіти і трави. Шановні мої, любі мої, від малої дитини і до літньої людини я всіх вас вітаю з нинішнім днем 1 вересня. Я вітаю тих, для кого прозвучить перший дзвоник, запрошуючи їх в Україну знань, таку цікаву, таку неповторну. А також тих, для кого прозвучить дзвоник, нагадуючи про те, що лишився рік, а через рік прозвучить останній дзвоник у школі, провожаючи подальше навчання і здобуття життєвої мудрості. Я вітаю вас! Бажаю вам міцного здоров'я, нелегкий час випав на вашу навчальну долю. Але ж будьте уважними і обережними, бережіть своє здоров'я і здобувайте знання. Вивчайте мови, вони вам дуже знадобляться у вашому подальшому житті. Але й пам'ятайте слова Тараса Григоровича Шевченка: «І чужому научайтесь». І свого не цурайтесь. Свою рідну мову бережіть, дорожіть нею, пишайтеся нею. Вона ніжна, вона співуча. І окрім усього, вона наша рідна мова. Любіть свою землю і природу. Адже пройде час, і ви станете спеціалістом високого класу. Прославите нашу Україну. А багато хто із вас стане керівниками, і не лише в своєму домі, а в нашому домі в Україні, будете керувати нашою державою. Країна могутня, красива, із прекрасним майбутнім, з блиском і розквітом у світі. Щоправда, нині наша Україна зубожіла. Вона переживає також тяжкі часи. І я думаю, хто ж, як не ви, набираючись досвіду віднині і подальше, підніме Україну до найвищого рівня. І ми всі будемо пишатися нею. Я бажаю вам міцного здоров'я, а батькам також міцного здоров'я, адже дуже багато лягає на ваші плечі. Відповідальність за те, як навчається дитина, як вона долає різні перешкоди, як вона здобуває науку. Отже, наснаги вам, сили, мудрості і, звичайно ж таки, міцного здоров'я. Вчителів вітаю також з цим днем, радісним, тривожним і в той же час відповідальним. Здоров'я вам міцного, терпіння і вміння передати все, що ви знаєте і вмієте дітям. І особливо ділитися мудрістю своєю і бути для них також батьками. Разом всі ми здолаємо всі перешкоди, і наші діти будуть щасливі і будуть приносити батькам лише радість. Тож, вітаю вас з цим днем, першим днем, коли у нас також щемно в душі, радісно і якось тривожно б'ється серце. Кожному із нас згадується перший раз у перший клас, перший вчитель. І всі ті вірші, які ми вчили у перших класах, на них ніколи немає склерозу. Ми пам'ятаємо їх продовж усього життя. Тож нехай ваше життя буде радісним і щасливим. З першим днем осені і з першим днем навчального року. Всі разом ми відправляємося в країну знань.